Ми у тренді. До Дніпропетровська дійшла модна інтернет-новинка – Гарлем Шейк. Тож з Гангам Стайл ми прощаємося. Моду на 30-секундний ролик започаткували 5 австралійських підлітків, коли їм просто не було чим зайнятися. Пародії на їх витівку розповсюдились інтернетом немов блискавка. Тепер дійшла наша черга. Дніпропетровці довели, що вміють веселитися і зібралися разом на набережні, аби дати жару. Далі Гарлем Шейк від наших.